Можна Пасхи не дождатися, як на дрони не скидатися. Такий новий заклик від 6-річного блогера Матвія Бруса. Його минулорічне відео, де хлопець запрошував купувати ковбаску, бо невдовзі вже буде Пасха, набрало мільйони переглядів у різних соцмережах. Та свою популярність Матвій з батьками використали для ЗСУ. Як саме та загалом, як змінилося життя хлопчика, який став зіркою інтернету, дізналася наша знімальна група. Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'ясо та ковбасу та сердельки та курочки. Все те, що є домашнє, заказуйте. Ось із цих коротких кадрів і розпочалася слава Матвія Бруса. Дитяча безпосередність та щирість так захопила українців, що торік лише за перший тиждень відео набрало майже 10 мільйонів переглядів. Потім з'явився ремікс із музикою. Скоро вже буде Пасха, сердельки та ковбаска. І під цей запальний заклик купувати ковбаски у всіх соцмережах танцювали і діти, і дорослі. Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'ясо. А ще полюбився хіт про Пасху нашим захисникам. Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'ясо. Скоро вже буде Пасха, сердельки та ковбаска. Є у нас такий лофтун. Це вже Матвій зустрічає нашу знімальну групу за рік після зоряного відео. Перевіривши надійність звуку, хлопець показує своє господарство. Є там усе. Перша локація і найбільша гордість – 3 гектари землі. Тут і знімались усі відеоролики юного блогера. Я буду, фермером, а то це дуже легко. Поле робить. І треба жити в селі, головне. Сьогодні роботи у молодшого господаря вдосталь. Спершу перевірка трактора. Ох, тут як спекотно! Куди заліз вже? Потім оцінює і нові сходи врожаю на городі. Сюди! Опа! Укроп! Що його відео стане аж таким популярним, не очікував ані хлопчик, ані його батьки. Як це було, Матвій згадує на тому самому місці, де й фільмував колись. Я не слухався, а тато мені сказав, щоб я сказав, скоро вже буде Пасха, та хай заказують м'ясо. А я сказав по-другому, ще популярніше. Заказували все, навіть і сир заказували після того. Тодішню славу родини використали для ЗСУ. Разом із підписниками почали збирати гроші на автівки бійцям. Вдалося придбати аж 4. Дякую за кожен день. А нині цей процес Матвій масштабував спільно з місцевим аграрієм, теж блогером. Малий назбирав на 100 FPV-дронів. Поки батько із волонтерами пакують залізних пташок, хлопець традиційно філософствує на камеру. Скоро вже буде Пасха, скоро вже буде Пасха. Яка Пасха? Хлопцям дрони ось треба. Будуть дрони, буде Пасха. Молодець. Оце молодець. Нині Матвій озвучує нам свій новий заклик. Сподівається, що він теж стане трендом у соцмережах. Можна Пасху не дождатися, якщо на дрони не скидатися. Та у розпал городніх робіт хлопець найбільше допомагає по господарству. Аж 2 часника рибу. І справ не бракує. Спочатку нагодувати курей. Щоб яєчка несли на Пасху, ви що, не знаєте. Потім козу. Давно сіна не бачила. І обов'язково поганяти м'яча з молодшим братом. За синами з посмішкою спостерігає їх мама. Людмила розповідає, за рік після виходу ролика про Пасху вони з сином узяли участь в багатьох благодійних проєктах. Матвій вже впевнено почувається і на сцені, і перед камерами, але щоразу чимось дивує. Можна сказати, відкриті ворота постійно, тому що в нас, по-перше, волонтерська діяльність, по-друге, багато приїжджають також, от підписників навіть можуть приїхати. Да, популярний, але от щоб він там десь загордився, то немає такого. Артистичність сина знадобилась, каже батько. Його щиросердність привертає увагу до важливих тем, як от кошти для ЗСУ. Всі починають коментарі писати, там сердечка ставить. Матвій, почувши слова батька, одразу став серйозним і попросив показати прапор. На ньому підписи бригад, яким допомагала родина. Чому важливо донатити й надалі, пояснює просто. Щоб швидше була перемога, а то я буду сумувати. Щоб зберегти більше життів, допомога менше, щоб було горя. Тож юний блогер усіх закликає долучатись до зборів перевірених волонтерів. А для своїх підписників та глядачів подробиць нагадує про головне. Друзі, часник є, цибуля садиться, бабуся в тій самій курточці. Значить, що? Скоро вже буде Пасха! Ірина Васюра, Денис Кононенко, Подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».